Ранковий ефір на телеканалі «Миколаїв» продовжують новини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. У «Миколаївелектротрансі» відбулось зібрання трудового колективу. На засіданні назвали ім'я нового директора комунального підприємства. Після зустрічі з депутатською комісією, після робочої групи, яка запропонувала мені кандидатури трьох номінантів, два кандидати відмовились від цієї пропозиції. У нас я підтримую пропозицію висунути, ні, не висунути, а вже назначити на посаду директора підприємства «Миколаївелектротранс» Євтушенка Володимира Вікторовича. Желаю вам творчих і економічних успіхів на підприємстві. Прошу вас, як колектив, його любити і жалувати. Новообраний директор «Миколаївелектротрансу» Володимир Євтушенко, депутат Миколаївської міської ради та голова транспортної комісії. На посаду його призначили з терміном на півроку. Ну, я не знаю, подивлюсь, потрібна буде і далі моя робота, моя участь у цій роботі, чи ні. Мер подивиться, колектив подивиться, а головне, яке рішення я оберу. Сьогодні потрібно розбиратися у цій проблемі. Це повинен хтось робити, нею повинен хтось займатись. Хто це буде, я Євтушенко, чи це буде Ісаков, це не важливо. Важливо ті завдання вирішувати, які поставлені перед підприємством. А вони, ви самі чули, сьогодні знаходяться у дуже важкому становищі. На зібранні миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив своє перше доручення новообраному директору. Перше завдання, яке буде моїм, як керівника міста, поставлене керівнику підприємства – вирішити питання з їдальнею, оскільки люди мають відчувати себе людьми, а не худобою, яку женуть на забій. Колектив зустрів нового директора підприємства. За словами Євгенії Жури, голови профспілки працівників «Миколаївелектротрансу», головне, аби змінились звички, встановлені попереднім виконуючим обов'язки директора Віталієм Матвієвим. «Ми розпочали трудову суперечку проти Матвієва. Ми до цього працювали спокійно. Йшли люди з повагою, нас всіх поважали. Ми з задоволенням йшли на роботу. А сьогодні ми йдемо і не знаємо. Піднімаю слухавку, а там прослуховування. Я піднімаю свій мобільний телефон, а там прослуховування. Відчиняєш двері, а в тебе Левченко під кабінетом стоїть і слухає. Хіба так можна?» «Під кабінетом стоїть, слухає. Це разве можна?» Новий директор Володимир Євтушенко пообіцяв змінити ситуацію і розпочати з самого Віталія Матвієва та перевірки працівників, які були найняті під час його керування. «Я його звільню. Я зроблю все, аби він звільнився, щоб він не хвилював колектив, щоб не було ось цих от суперечок і не було невдоволень. І цю команду, що прийшла разом із ним, я попрошу піти». Колишній виконуючий обов'язки директора «Миколаївелектротранса» Віталій Матвієв ситуацію не прокоментував. На засіданні його не було. Офіційно він знаходиться на лікарняному. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І про події спорту. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» на власному полі поступився «Балканам» у поєдинку 33-го туру першої ліги чемпіонату України. Команда Руслана Забранського зазнала поразки у другому матчі. Більшу частину першого тайму колективи обмінювалися дальніми ударами. З усіма спробами впоралися голкіпери. Під завісу першого тайму гості розіграли штрафний. На подачу з флангу відгукнувся захисник Богдан Саламаха. Його удар головою голкіпер Єгор Попович відбити не зумів. У другій половині обидві команди намагалися змінити рахунок. Наприкінці матчу півзахисник Миколаєва Ігор Семенина зі штрафного влучив у попередчину. У підсумку 0-1. Три очки отримала команда з Одещини. У Миколаєва індивідуально дуже сильні футболісти, особливо середня лінія, атака. Кваліфіковані футболісти вміють взяти на себе швидкісні з хорошим контролем. Ми перекрили зони і, в принципі, спрацювали. Я вважаю, що у суперника були моменти. Ми теж добре дуже грали. Сказати, що заслужили на перемогу, значить заслужили. Хоча нічийна гра. Але враховуючи увесь розклад, я задоволений і результатом, і грою. Були моменти, десь 4-5 моментів гольових моментів було, де потрібно було поставити крапку. Але сьогодні, якщо у минулих турах везіння було на нашому боці, то сьогодні його нам трохи не вистачило. В основному всі ігри другого кола весняної частини чемпіонату на собі витягнули 10 гравців основного складу, тому десь вони не їлися. А рівноцінної заміни у нас не було. І тому десь не було цієї свіжості у завершальній стадії. Миколаїв перебуває на 10-й сходинці турнірної таблиці. Нижче команда не опуститься. Балкани вже точно фінішують 11-тим. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини на ранок. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та області, тож наступний випуск дивіться о 13:30. Залишайтесь з нами.